Отже, панове, у повітрі відчувається наближення володарки краю. Місцевий люд щиро вітає Буковину як величний образ вітчизни. Вона до глибини душі зворушена цим виявом любові і наказує три сили – Сільванус, Монтанус та Рустиція. Вийдіть по черзі і відзвітуйте, що ви доброго зробили на благо людства і вітчизни рідної на славу. Шановне панство, як по-сучасному це звучить? Thank you.
Першим виступає Сільванус. Він висловлює сердечну відданість поволительці Буковини, змальовує неймовірну красу лісового царства. Потім оповідає про те, що опівночі тут відчуваються жахливі стогони і голосіння, бо у давнину на наші землі сунули ворожі загарбники, щоб захопити край. Але були на голову розбиті, та не вкотив більше їх відправити. Вони були натовпами захоплені і змушені у ярмі тягнути плуг полем битви і падати, обезсилені на просочену кров'ю землю, доки їх, приречених на ницю смерть, не звільнив останній удар. І на цім священнім ґрунті засвідчив твій народ звитягу, кров'ю вражою скропив його для того, щоб внуки і правнуки знали, як з величавого духу незламно свободи слава квітне на літа. Чи пам'ятаємо ми сьогодні заповіт наших мудрих предків? Thank you.
А зараз Сільванус закликає нас разом з мисливцями на полювання. Oh!
Цікаво, що твоє вміння нині продемонструє нам. Рустиця і жниці багаті на збір врожають. Вони приносять повелительці краю свої дари, трудів радісних здобути. Лунає такий солодкий спів жниць, що тепер за ними сильно і довго будуть впадати солдати-відпускники. Thank you.
засвистить з кожного чопла оголений меч для участі у відточеному хорі. А треба буде і життя віддамо за рідну вітчизну святу. Thank you.
Шубинський, музичний діяч світового рівня Євсевій Мантичевський, через чарівні звуки своєї музики повернувся в Україну. І на завершення ми всі разом з Буковиною звертаємося у молитві до Всевишнього Бога і просимо миру для України. Отче наш, очей твоїх велінням скеровуєш планет політ, і вій твоїх тремтінням ти потрясаєш світ. Почуй цей хор хвали, хай буде твоя воля, а нам талант і долю в наш любий край пошли. Thank you.
Антон Чуріков. Квартет мисливців Андрій Монін, Саїд Мустафаєв, Євген Гнатчук та Василь Майничук.